Вітаюся, глядачі телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Нещодавно в Туреччині відбувся чемпіонат світу з бойових мистецтв. І Україну представляли спортсмени із Закарпаття. Власне, тому сьогодні нас в гостях Анна Романенко, віце-президент Федерації кікбоксингу «ІСКА» в Закарпатській області, віце-президент Федерації змішаних єдиноборств Закарпаття. А також Володимир Голуб, абсолютний переможець з греплінгу. А крім цього, президент Федерації кікбоксингу України «ІСКА» в Закарпатській області, президент Федерації зі змішаних єдиноборств Закарпаття. Вітаю вас у нашій студії. Дякуємо, доброго дня. Доброго дня. Дякуємо, що прийняли запрошення. Ну, власне, розповідаєте, як все пройшло, в якому складі представляли Україну? Ми Україну представляли в Закарпатті 4 спортсмени. Демчик Денис, Демчик Михайло, Ріжко Руслан і Голуб Володимир. Це 4 спортсмени, які представляли Закарпатську область і країну нашу. Як проходила підготовка? Адже знаємо, що цього року все по-інакшому, і підготовка, відповідно, була особливою. Ну, я думаю, ми почнемо з Володимира Голубя, тому що, я думаю, підготовка саме тяжка була у нього. А за хлопців ми розказуємо пізніше. Я тільки хотів ще додати по поводу нашої команди, що в нашій команді було більше збірників України по Федерації кікбоксингу ІСКА. Але так сталося, що в нашій країні зараз військові дії, і багато хлопців, і дівчат, і батьків виїхали за границю. І ще троє наших спортсменів, котрі входять в збірну України по нашій федерації, не змогли поїхати. Але ну, я думаю, що ми б ще тоді більше привезли б медалі і успіху б в Закарпаття і в Україну. Ну, але вже як є, і радує те, що все одно такою маленькою командою, як в нас ми зараз поїхали, у нас все вийшло. У нас я став чемпіоном світу з греплінгу в абсолютній категорії. То означає, що там були всі чемпіони з других вагових категорій в цій версії. І я постарався виступити достойно, віддав все, що там тренувався, все, що натренував за ці роки, за цей час. І наконець-то вже вийшло так, що я досяг тої вершини, якої хотів, став чемпіоном світу з бойових мистецтв. І це дуже приємно. Приємно було доказати собі насамперед, що я можу і годен. Ну, так от. Тяжко було готуватися. Чому? Бо коли почалось вторгнення Російської Федерації, я пішов до лав ЗСУ, да, я пішов в воєнкомат як доброволець, і мене розподілили в воєнкоматі Мукачівську територіальну оборону в 70-й батальйон. І от з 27 лютого я вже був в строях територіальної оборони. І з того часу, як я пішов добровольцем, тренуватися вже було тяжко. Бо була постійна підготовка до бойових дій, ми тренувалися зовсім іншому. І, ну, як сказати, часу для підготувань іменно конкретно спорту вже не було. Були підготування у нас вже до бойових дій, тобто фізичне навантаження у нас було, але воно було зовсім другої специфіки. От. Але дякуючи нашому командиру батальйону, що ми підійшли з моїм тренером, з моїм представником до нього з офіційним листом від Всеукраїнської федерації кікбоксингу ІСКА в Україні. І предоставили той лист прохання, то, що я є збірник збірної команди України по цій федерації, як діючий спортсмен. Попросилися, що є така можливість поїхати на змагання такого рівня, і знайшли спільну
мову, і командир, наоборот, даже був гордий, що в його батальйоні є такі спортсмени і хлопці, як я. І він дозволив мені піти підготуватися. І протягом 2 місяців я вже готувався на нашій рідній, як то кажуть, землі в Закарпатті. Мене відпустили і так вже почалась моя, так сказати, підготовка до чемпіонату світу. Було тяжко, бо після, як то кажуть, психологічних таких мало переживань, після цього всього стресу, було тяжко початися набирати ту форму, яка в мене була, бо до цього я постійно готувався, бо ми знали, що в нас будуть змагання такого уровня, наші спортсмени готувалися, я, звісно, усе готуюся і тренуюся з ними разом. І було все добре, але потім втягуватися в процес тренувальний, все було мало тяжко. Але благодаря підтримки тренера, моєї жінки Ані, у нас все вийшло. Бо треба було правильно налаштувати обратно харчування, бо я мало набрав лишньої ваги, хоч ми там були в бойових діях, але все одно, коли спортсмен тренується постійно, він як губка в себе впитує все, і виходить, коли харчування там мало не таке, воно, ну і фізичну форму також потеряв. Але я ж говорю, що ми старалися дуже наснагливо. У нас було по два тренування в день, було таке, що і по 3 тренування в день, бо зранку ходили бігати, потім йшли на другу тренування, і вже вечором було 3-я тренування. Але дякуючи цій можливості і нашій команді, ми постаралися підготуватися. От хлопці також молодці, витримали всі наші занею, і я ще як тренером теж наші, як то кажуть, наставлення, да? Наше те, що ми від них хотіли, бо це чемпіонат світу, це більше напружені тренування, ніж просто тренування. І це тяжко витримувати, бо є таке, що в нас Ришко Руслан, він так в спокійному житті він важить 78 кілограмів, а на змагання він захотів піти в вісову категорію 70 кілограмів, 70, і йому треба було 8 кілограмів за 2 місяці, щоб він став легшим. І от в нього все це вийшло, він досяг своєї мети, зважився, все добре. Також добре виступив на змаганнях, це був перший досвід його на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Мало тяжко на таких змаганнях, бо дуже йде психологічне напруження. Другі наші 2 брати, то Демчик Денис і Демчик Михайло, вони також молодці. Демчику Михайло 11 років, Демчику Денису 14 років. І от Демчик Денис молодець в своїй категорії кікбоксинг К1. К1 він зайняв 1-е місце. Також хлопець молодець. Анна Іванова казала, що не дай Бог, ти не виграєш, то все, додому тебе не беремо. Потім ще я пішов як тренер, теж мало його настрою. Все, і він молодець, виклався на всі 100%, бо коли після схватки він прийшов, сів на стул, чи каже: Володимир Володимирович, все, я нічого не можу, голова болить, все болить, каже. То таке є. Але він молодець, все 3 раунди, не давав жодної можливості своєму опонентові щось учинити. І молодець, от він попав в фінал. В фіналі він також зустрівся з німцем. Тож досвідчений хлопець був, і також саме Денис молодець, довів всім, що він може, що він годний і достойний бути званням чемпіона світу. От. Його брат також молодець в категорії тайського боксу, серед діточок,
Ну, але там була така категорія вікова від 9 років до 14. В фіналі йому попався малодосвідчений боєць з Швейцарії. Мало був вищий за нього, і Міші мало було тяжко до нього підібратися, але Михайло молодець і справився зі своєю задачею. Все, не кроку назад, йшов вперед. Усі наші за нею наставлення, все зробив, все, але ну, буває таке, що по суддійським і по мненню, да, якби судді посчитали бали, очки, і так вийшло, що нам трішечки не вистачило балів, щоб ну, досягнути той цілі, щоб стати чемпіоном світу. Але він став віце-чемпіоном, зайняв друге місце в категорії тайський бокс. І це також дуже, я ще рахую, дуже високе досягнення для того, що він вже також для них це був перший досвід чемпіонату світу, чемпіоном України вони вже були. І на захист батьківщини стали, і країни на міжнародній арені так. Да, також от, ще що дуже приємно, що була така можливість нам представляти правильно нашу країну на мировій арені. І це честь, напевно. Да, це дуже велика честь, бо як я кажу усім дітям, що ну, чемпіонат України це лише маленька ступенька для того, щоб далі йти вперед і вперед. От. За Руслана ще Руслан Ришков. От він виступав у нас також в двох категоріях: в категорії К1 і в категорії Full Contact. І от в категорії Full Contact. В нього вийшло також дійти до фіналу. В полуфіналі він виграв, не пам'ятаю, з якого країни хлопця, а в фіналі вже йому попався португалець. З Португалії хлопець, дуже досвідчений теж хлопець, бо в першій своїй схватці він виграв за вихід в фінал, він виграв нокаутом. От, у Руслана також був дуже гарний бій, все, мені все сподобалось. Я вважаю, як тренер, що фізично він досяг того, що він хотів. Понятно, що є ще куди тренуватися і тренуватися, бо поки ну, він молодий, ще в нього ще є все впереді. І це не є кінець його кар'єри. Тобто, що може ще триматися, мало лише, що тільки психологічно, бо то тяжко, відповідальність десь з собою внутрі, ці свої там страхи, десь щось таке, щось побороти, доказати собі. Але я думаю, що він, як чоловік, доказав собі, що він може, бо бій пройшов 3 раунди було, по 2 хвилини, він довів його достойно до кінця. Пробував робити все, що ми там собі ставили на план бія, але може бути, що мало досвіду ще було. І за того десь було мало тяжко психологічно. А власне про атмосферу. Розкажіть, будь ласка, взагалі скільки було команд, якщо пригадуєте, і от як Україну зараз зустрічають у світі? Було 977 спортсменів з 31 країни. Ну, дуже тепло. В основному дуже тепло нас зустріли. Ми приїхали, фотографувалися, нам команди плескали. Тобто, ну, я приїхала без форми додому, тому що така є традиція на міжнародних змаганнях. Команди міняються формою. Я приїхала без форми. Моя форма уїхала в Данію і в Австралію. В Австралію уїхала моя форма. У нас в Данії тренер є і дуже попросили туди прямо форму. А так, от знаєте, ну, мені дуже запам'яталося дві країни: це Марокко і Португалія. Вони от такі от запальні. І, а так, у нас дуже багато, з ким ми фотографувалися, з ким ми спілкувалися. Тобто така, знаєте, класно тим, що ми приїхали, і всі команди були в одному готелі.
Всі спортсмени не могли нікуди не виходити, ну, в плані того, що ми всі жили разом. Тобто ми спілкувалися разом, ми їли разом, ми тренувалися разом, все робили разом. Тобто атмосфера була тепла, досить тепла, і на вулиці було сонечко, і команди були так. Хотіли, ну, ми спілкувалися, понятне діло, по переводчику, як там, та так, ну, були, звісно, країни, з якими не дуже, ну, все одно тепло, дуже, ну, мені подобаються міжнародні взагалі змагання, коли багато людей різних, ти заряджаєшся цими емоціями, щось тебе підштовхує ще щось краще робити, робити для країни більше, іти вперед. Тому що коли ти не маєш цих емоцій, ти якби кажеш, думаєш, що все так і повинно бути. Так? Так, і ще добра атмосфера, коли на рингу йдуть два рівних боя, да? Точніше, два спортсмени на рівному рівні йде рівний бій. І коли збираються усі представники, допустимо, там Німеччина, да, в них було 250 учасників, Португалія, в них було 150 учасників там, і там от України 59 учасників було. І коли ми всі збираємося і вболіваємо за свого спортсмена, да, за свого хлопця, то іде такий гул, ми там кричимо «Україна, Україн, Україн», вони там кричать «Португал», там німці кричать там «Дойч», там, от, і поэтому воно настільки заряджає, я ось це своїм воспитанням кажу, що це є, що дух. На змагання ми не тільки їздимо за перемогами, медальками, а ще й за емоціями, які ми переживаємо в цей час. Я хочу ще додати по поводу підготовки. Ви знаєте, ну, я ж наблюдала підготовку з другої сторони, і тяжко дуже в цьому році це психологічно. Тому що вони травмувалися, коли підготовувалися. Руслану хотілося їсти. Він їв, потім думав, що не треба їсти. Хотілося спати. От, наприклад, Володимир, він дуже багато спав. Вона так любив поспати, а так от тренувалися, спали. Потім треба збрасувати. Тобто Володимир теж 7, да, десь по 7 кілограмів збросив. Тобто це стрес. Основна, я вважаю, проблема у нас не було спаринг-партнерів. Тобто для спортсмена треба, щоб, я вважаю, щоб цей адреналін виплескував, да, то він повинен проводити спаринги з людьми, яких він не знає. А їх не було. Коли я готувався, я боровся з хлопцями і там відробляти якісь прийоми. В мене все вийшло, але, ну, коли ти борешся з суперником на 10 кілограмів важче, то тяжко його і підняти, і вже якось, ну, він же теж і сопротивляється, і так же само хоче виграти. І от коли я попав в першу схватку з марокканцем, да, і, ну, я так в нього звідав, хлопцю було там 25 років, він на голову вище мене. Такі ручища, я коли перший раз схватив його за руку, да, коли боровся, я ж привик там брати своїх хлопців, ну, як ми, а там схватив, а там, ну, іменно, зразу почувствовав, яка в нього сила. Давай його штовхати, там, питатися там, зробити той прийом. А воно не йде і не йде. Він і так упирається, і так упирається. Ну, потім вже, понятно, десь я вже прорахував його, що він, як він. По перевазі того, що я був зверху і утримував суперника знизу, ну, і за бали ті, які я здобув під час боротьби, ну, я здобув допомогу, перемогу. От. А у фінальній схватці хлопець також був тяжчий мене на 10 кілограмів. І було тяжко, бо після першої схватки вже було тяжко. А там багато часу передихнути не було. Було так, що там буквально 10 хвилин і вже мене визивають нараз на килим. І я буквально там все настроївся, вже і пішов. Ну, але вважаю, що з цим хлопцем мене вже більше вийшло мало проявити себе, бо він був тяжкіший мене, але був
фізично не такий крепкий, чим той перший хлопець. Але теж він, я питався йому зробити больовий на руку, ущемлення там плеча, все, не вийшло, він вирвався у мене. Потім я питався йому робити больовий на ногу, теж саме, вирвався, не вийшло. Ну, із-за того, що я, говорю, домінував постійно в верхній позиції, да, з-за цього підняли руку іменно мені. І от це було приємно. Вот так вот. В кикбоксинге, ну, немножко не получилось, а там немножко так же я уже, это был на другий день змагання по цій категорії. Ну, не хочу жалітися, да, бо може там хтось потім скаже, а, то там якась відмазка, там, чи ще щось. Під час боротьби, бо коли я боровся в своїй весовій категорії, да, мені попався борець з Туреччини, да, і за виход в фінал, виходить, ми з ним боролися, і так теж вийшло, що спочатку схватки все було добре, я перевів його в партер, утримував його на землі, ну, на татамі, я був зверху, все, пробував там якось зайняти ще активнішу позицію, там, зробити больовий, але в цьому всьому переході так вийшло, що хлопець, ну, також досвідчений, правильно, і вийшов на больові мені на ногу, я максимально старався там якось захищатися, уходити від прийому, але травмував. Остався досвідчений і з одного прийому на ногу перейшов на другу ногу. Ну, тобі ж, хто знає, хто спортсмен, він взяв мені на п'яту. Зробив больовий прийом на п'яту, а це дуже боляче і дуже такий травмоопасний больовий прийом. Ну, вже терпіти до кінця я вже не став. І коли я вже почував, що мало вже добрий захват, ну, реально вже вирішив постукати, бо я знав, що в мене ще впереді є схватки в абсолюті, і є ще і по кікбоксингу. Ну і от мало було, що мало травмувався. І коли я вже вийшов на кікбоксинг, виходить, ліва нога, вона працювала, але на неї наносити удари я вже не міг. Ну, так якби я цього хотів. І хочу ще по цьому добавити. Плюс ще просто, що я вийшов на коліники, да, то на коліннику вийшов, і коли опонент бачить, що якась травма, то по-любому ще, а це в кікбоксингу ліва нога все спереді, і виходить, вона постійно попадає під удари ногами. І спочатку спортсмен, я живу з Франції, він був і вище мене, довші руки, довші ноги. Мені було тяжко до нього спочатку підібратися, щоб, ну, здобувати очки. Але з допомогою підказки тренера, з допомогою підказки всієї команди, бо вболівала вся команда за мене. І, ну, ми знайшли так до нього добратися, але, ну, так, що вже не міг так рухатися і не міг так наносити удари ногами, мало не хватило балів для того, щоб я переміг. Хочу додати, мене дуже поразило. Знаєте, є у спортсменів етика, повага спортсмен до спортсмена, якщо він дійсно спортсмен, це повага. І коли Володимир отримав травму, дійсно, він не мог на ногу ставати, то спортсмен, який наніс цю травму, він підійшов, зробив йому реабілітаційний масаж, помог все забинтувати. Тобто це є спортивна така етика, знаєте, допомога. Тобто на коврі ти должен забрати, да? Тобто ти там, як ото кажуть, саме, хоч хотів сказати, тобто там треба медаль, да, виграти, а за кором вони друзі, вони товариші. Тобто він дуже, тому що це був перший бой, і він травмувався на першому бою, і всі бої він провів з травмою. Тобто, ну, дійсно, дуже було тяжко, але ціль була у нас іти вперед, і навіть якщо йому було больно, тому що він боровся вже з травмою, а опоненти бачили це і використовували, ну, нічого. Це нам як-от не помішало здобути все-таки перше місце.
Ну так, да. Ще я просто хочу до цього ще додати, що коли ти вже в азарті борешся там і виступаєш адреналін. На адреналіні, то цю травму, можна сказати, і не відчуваєш. Було, коли я вже боровся там за фінальну схватку, за перше місце, я там спробував щось учинити, да, там, зробити прийом, зайти на больовий. Але коли почав на неї давати напругу, мало почував, що мало боляче. Ну, передумав і зробив другий там прийом, та й все. Але на це не хочу так сильно звертати увагу, бо ну, спортсмен то є спортсмен. Професійний спорт, на жаль, є таке, що є і травми. Але на цьому треба не зупинятися. Є розумні реабілітації, які можна пройти потім. І також, допустимо, в мене також була травма, коли я тренувався. Мені зробили бросок, і я впав на ковьор, і в мене відломалася ключиця від плеча. І коли я попав в лікарню, то казали, що вже все, який спорт, який професіональний спорт, ніякого спорту, казали нічого. Але зробили операцію, я зробив реабілітацію, я як вища освіта в мене, я реабілітолог і фізичної культури. Ми це все навчалися, я все знаю, я зробив собі реабілітацію. Травми – це не є кінець там, якоїсь спортивної кар'єри або там, що, там, кінець цього всьому, що там вже все. Ні, можна встановлюватися, йти далі, далі, далі. Коли в тебе є мета, правильно? То це саме головне. Я і дітей стараємося ми заново виховувати так, що мета постійно повинна бути. Якщо ти досяг мету там, чемпіон світу, то це значить, що треба все останавливатися. Треба йти далі, значить, другий чемпіонат світу. Потім є професіональна кар'єра, бо це у нас ще аматорські змагання, це якби любительські. Одним любительські, словом, да, но. З кожним роком у вас все більше і більше перемог, все більше і більше здобутків. Ви молодці. Як цього разу зустріли Закарпаття? Нагород ви привезли чимало? Розповідайте. Ну, Закарпаття нас якось зустріло, можна сказати, тепло, правильно? Бо наше сонячне Закарпаття тепле. Зустріли тепло, бо як? Ну, усім приємно, коли правильно в нашій країні, в нашій області є спортсмени, ті, які представляють, і для всіх це гордо. Правильно, я, ну, по крайній мірі, я так рахую і так би хотілося б цього, щоб спорт так же само підтримували. Спорт підтримують, але хотілося, щоб, може, ще мало більше підтримували. Ну, це не на цій передачі, я думаю, бо... А так все добре, що всі довольні. Правильно, Ань? Да, да. Треба тепер ставити другі цілі. Другі вершини. Я думаю, наше Закарпаття в цьому допоможе. У нас вся є інфраструктура для того, щоб розвивалися наші діти, щоб розвивалися наші спортсмени і щоб ми йшли тільки вперед. Як би нам тяжко не було вставати, йти через всі-всі прегради, я думаю, все буде добре і буде перемога, і буде здоров'я, щастя, люди будуть улибатися, як наше сонячне Закарпаття. І наші спортсмени вчергове доводять, що реально одразу боротися на всіх фронтах, і на спортивному, і, на жаль, на бойовому. Тому так, дуже є. Дякуємо за те, що ви робите. Дякую вам, що пригласили. Я ще хотів, якщо можна, все-таки ще раз сказати слова благодарності нашому командиру, нашого батальйону, тому що він максимально підтримував нас во всьому. От, коли я підійшов до цих питань, я же говорю, еще раз повторюсь, он сразу на него отреагировал позитивно и был горд, что вот он, и постоянно мы с ним были на связи, он постоянно нас постоянно поддерживал сообщениями, там, вот, своими словами теплыми и поддержкой. Так что я еще раз хотел поблагодарить и сказать, что дякую, бо якщо бы понятно, что там... Наші всі тренування. Ми, як то кажуть, зробили свою роботу. Ви нам дали цю можливість зробити цю роботу. І я ще раз хотів поблагодарити, тому що для нас це було важливо. Ще раз дякую.
І ми вам дякуємо, що ви нас запросили. Дякуємо вам, що ви також, дізнавшись, що у вас є такі спортсмени, як ми, наша команда, і ви приїхали вперше до вас на інтерв'ю, і зараз вже пригласили нас на телебачення. Нам дуже було, мені дуже було то приємно, коли я це почув. І от хотілося ще б, може, найбільше показати медалі, котрі ми здобули. Це срібна медаль, це золота медаль. От. Отак от вони носяться. І привозяться додому. Так, і привозяться додому. І я вам хочу сказати, дуже тяжка. Дуже тяжка аж. Нічого. І радосна. І радосна. Носити можна і тяжку. Да. Ми, в свою чергу, бажаємо вам тільки успіхів у ваших всіх подальших починаннях, адже по факту ви наша гордість, і дуже приємно, що закарпатські спортсмени в цей час представляють, гідно представляють Україну на спортивній, міжнародній спортивній арені. Дякую. Нагадую, що це була програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях Анна Романенко та Володимир Голуб. Поспілкувалися ми про те, як пройшов чемпіонат світу, та про те, як наші спортсмени гідно представили нашу країну на міжнародній спортивній арені. На все добре. Thank you.